Чи говорити про протести, про протести, які відбуваються саме на території України, не враховуючи території ДНР та ЛНР, то можна сказати, що загалом більша є частка насильницьких протестів на сході, півдні України та, звісно ж, на Донбасі, де ця частка є більшою, ніж близько 30%. Загалом можна говорити, що найбільше саме насильницьких протестів відбувається у випадку ідеологічної тематики. Ось, і відповідно ці протести зустрічають досить високу частку репресій з боку влади. Якщо говорити про те, взагалі, якою є динаміка негативних реакцій у період з 2013 по квітень-серпень 2015 року, то можна сказати, що кількість репресій у 2015 році є значно вищою, ніж, наприклад, у 2013 або 2014 році. Так, у квітні-серпні 2015 року на 100 протестів припадає 52 репресії. Тобто майже кожен другий протест зазнає утисків з боку різних структур. Але загалом, якщо все ж відняти від цієї частки протести проти сепаратизму, протести за участі бойовиків, то можна спостерігати, що частка репресій є дещо меншою. Але між тим, якщо повністю навіть прибрати протести проти сепаратизму, протести за участі бойовиків, то можна спостерігати, що кількість репресій є приблизно такою ж, як за часів Януковича. Хоча можна зазначити, що у 2014 році частка негативних реакцій дещо знижувалася. Але втім, загальний висновок є таким, що кількість репресій на території України у другий рік управління нової влади є все ж доволі високою і дещо навіть вищий, ніж за часів правління Януковича.